144 дитини загинуло на Донбасі з початку воєнних дій і понад 260 отримало поранення. Такі дані надає ООН. П'ятирічну Тамару Романенко із Мар'їнки від смерті врятував одяг. Осколок потрапив у живіт. А її брат Іван все життя ходитиме зі шматочком металу у плечі. Історію розкажуть наші журналісти. П'ятирічна Тамара мріяла побачити море і навчитися плавати. Та самій лячно. Добре, що Іван поряд. Це я тебе держу. Вони не розлий вода. Двоюрідний брат не полишає маленьку, бодай на хвилину. Боюсь за неї, якщо чесно. Він досі картає себе, що не захистив сестричку в той момент, коли був їй так потрібен. Того страшного дня Мар'їнку накрило обстрілами. Вона вискакує на порог і їй попадає прямо в животик. Врачі сказали, що вона родилась в рубашці. Осколочок застряв в різиночці трусиків. І якщо б не ця резиночка, я б пробила мочовий пузирь. Іван лишив малечу вдома, бо побіг рятувати маму з бабусею. Та міни наздогнали і його. В плечо і множественні так осколки. Це все у нас на глазах було. Після біди, що трапилася з онуками, Любов Іванівна не спить ночами. Я взагалі не спала, я так дрімала. Думаю, вдруг зараз почнуть стріляти, а я засну. Рік минув, а дитячі травми досі не загоїлися повністю. Осколок із плеча хлопця так і не дістали. Надто глибоко засів. Коли руку різко підіймеш, воно, знаєте, воно нить починає. Тяжело не можна взагалі нічого носити. Там відро з водою поки що не можна носити. Зцілюватися Іван з Тамарою приїхали до одеського санаторію «Куяльник». Тут проходять процедури для здоров'я і відновлення сил. Ефект відчувають уже після кількох сеансів. Да, відновлюється, але нічого не болить. Проходить із-за того, що проходить процедуру. Курс лікування за програмою «Реабілітація поранених дітей» вони отримали від фонду Ріната Ахметова. Відновитися у кращих санаторіях країни змогли вже 107 дівчаток і хлопчиків. Ще 9 отримали технічні засоби реабілітації. Дякую Рінату Ахметову. Він нам і так здорово допомагає, і продукти нам дають. Дуже потрібна реабілітація, і діткам подобається. Це взагалі здорово. Здорово, що дітей лечать, о дітях заботяться. Нас не бросають в біді. Найголовніше, каже Любов Іванівна, що тут, подалі від Мар'їнки, вони забувають війну. Хочуть, щоб так було і вдома. Тоді вони зможуть спокійно спати. Наталія Луба, Інна Желенко, Дмитро Гончаров. Деталі.